Мумій-троль і комета. Туве Янсен. Скорочено. Любі друзі, напевно, багато хто з вас знає про чудові книжки письменниці Туве Янсен. У них вона розповідає про дивовижні пригоди казкових героїв. У цій касті ви познайомитеся з мумітролем, його мамою і татом. А ще з маленьким чмихом, з мандрівником Нюхмумриком і його губною гармонікою, з похмурим дядечком Андатром та прекрасною Хропсею, яку можна впізнати за гарненькою пухнастою гривкою. Одного разу дядечко Андатр роздумував, лежачи у гамаку. «Привіт!» – сказав мумітроль. «Не заважай, я думаю, чого тобі треба?» «Таємні знаки! Хтось скрізь залишає таємні знаки! Хтось склав із маминих груш зірку з хвостом!» Похмуро закінчив дядечко Ондатер. «Вірно! А що це значить?» «Хвостата зірка – комета! Палаюча комета з вогняним хвостом, що несеться у світовому просторі!» «А це небезпечно?» – пошепки запитав мумітроль. «Ну, і якщо комета вріжеться в землю, усе розлетиться на друзки!» «Який жах!» – вигукнув мумітроль. «А коли це станеться?» «Запитаю професора обсерваторії в самотніх горах». «Ну, що сказав дядечко Ондатер?» – запитав чмих, який чекав на мумітроля біля ганку. «Це небезпечно?» «Ні, але я гадаю, що нам слід спорядити експедицію до самотніх гір. І чим швидше, тим краще». На другий день мумі-мама піднялася на світанку та заходилася складати речі. Вовняні штанці, парасольку, пательню, бутерброди. «Мамо, не треба стільки», – мовляв мумітроль. Мама проводила їх до містка. Там, на плоту, зі справжнім червоним вітрилом, на них вже чекав мумітато. Мама з татом побажали мандрівникам щасливого плавання. І плід відштовхнувся від берега. Річка постійно звивалася, і за кожним рогом друзі очікували побачити щось надзвичайне. Але день минув без пригод. «Як нудно!» – скиглив чмих. Раптом за рогом вони побачили піщану мілину. На ній у вигляді хвостатої зірки розташувалися якісь сірі колоди. «Знову вона!» – здригнувся чмих. Тут колоди заворушилися та кинулися в воду. «Крокодили!» – заволав мумітроль. Чмих від страху поліз на щоглу. Мумітроль, не усвідомлюючи, що він робить, пожбурив у крокодилів штанцями. Крокодили накинулися на здобич. Вони так люто билися за вовняні штанці, що й не помітили, як плід поплив далеко-далеко. Минав день за днем, а мумітроль з чмихом все пливли. Одного разу вони почули веселу музику та побачили на березі жовтий намет. З намету вийшов Нюхмумрик у зеленому капелюсі та з люлькою в роті. «Привіт!» – крикнув Нюхмумрик. «Чи немає у вас раптом кави?» «Є!» – відповів чмих. «А куди ви пливете?» «Ну, – поважно відповів мумітроль, – вивчаємо природу зірки». «Зірки? Чи можна й мені з вами?» Нюхмумрик дуже пожвавив мандрівку. Він грав на губній гармонії веселі пісеньки. Здавалося, що й сама річка повеселішала. Вона неслася тепер все швидше і швидше. Тут і там вирувала вода. А одного ранку друзі побачили самотні гори. Мандрівники, підперезавшись однією мотузкою, почали повільно витиратися гірською стежиною. Йти було слизько та небезпечно. «І чого я поліз у цю експедицію?» – бурчав чмих. «Дивіться!» – скрикнув мумітроль. «Там щось виблискує, якийсь вогник або діамант!» Він кинувся до вогника, потягнув усіх за собою на мотузці. «Обережно!» – скрикнув Нюхмумрик. «Там прірва!» Але було вже пізно. Мумітроль рвонув до вогника,
Виявилося, що це гарненький золотий браслет. Але не втримався і полетів донизу. Вірогідно, тут би й стало в світі на одного мумітроля менше, якби не мотузка. Мумітроль повис над прірвою, а чмих ліг на спину та вперся ногами в землю. Нюх-мумрик швидко заплутав мотузку навколо великого каменю. «А тепер тягни!» – сказав чмих. Над краєм прірви з'явилася голова мумітроля. «Ох, що б сказала мама, якби я не повернувся додому!» «Я знаю, чий це браслет», – сказав нюх-мумрик. «Чи знайомий ти з хропусями, братом та сестрою?» «Хропся дуже гарненька, вона вкрита пухом і має маленьку пухнасту гривку». «Усі дівчата дурні», – сказав мумітроль, – «і я хочу спати». Усі з ним погодилися, залізли у спальні мішки і одразу ж заснули. Цієї ночі мумітролеві снилася маленька хропся зі світло-зеленою гривкою. Вранці, підібравши нарешті браслет, вони дісталися до верхівки гори, де стояла обсерваторія. Мумітроль одразу ж вирушив до вежі. Нюх-мумрик та чмих пішли за ним. Вони піднялися по сходах та опинилися у величезній залі. Десь ледве чутно гули мотори. По рейках рухався величезний телескоп, що вишукував небезпеку у світовому просторі. А внизу метушилися професори. «Добрий день», – сказав мумітроль. «Чи не заходила до вас випадково пухнаста хлопця зі світло-зеленою гривкою?» «Ні, хіба що крутилася тут якась, чогось шукала, здається, браслет». «Вона!» – зрадів мумітроль. «А комета, ти забув про неї?» – нагадав чмих. Він кинувся до професора. «Пане професор, чи можна подивитися у телескоп? Мене страшенно цікавлять комети». «Дійсно?» – здивувався професор. «Гаразд, подивися». На чорному небі миготіли величезні зірки. Далеко сяяло червоне око – комета. «А коли вона долетить до нас?» – пошепки запитав чмих. «Згідно моїх розрахунків, ввечері 7 жовтня о 8 годині 42 хвилини». «Ой, це за 4 дні!» – сказав мумітроль. «Треба попередити хропсів, а потім якомога швидше додому, до мами. Вона щось придумає». І він кинувся в них по сходах. Вранці, 4 жовтня, сонце було затягнуте якоюсь димкою. Небо забарвилося вогняно-червоним кольором. Від спеки нема було чим дихати. Хотілося пити. Вони підійшли до озера, але вода в ньому ніби вся пішла в землю. «Нічого не розумію», – сказав чмих. «Ну, це не новина», – зауважив мумітроль. І тут вони почули: «Допоможіть!» З хащ вибіг хропусь, увесь синій від страху. «Швидше!» – закричав він. «Мою сестру поїдає чортополох!» Це була цілковита правда. Отруйний кущ родини Ангустура вчепився за хвостик маленької хропсі та підтягнув до себе своїми живими гілками. «Нікчемний плазун, драпачка!» – вигукнув мумітроль та змахнув складним ножиком. Він відчайдушно працював, відріжджаючи отруйні гілки, і лише коли від куща залишився самий пеньок, склав ножика. «Який ти хоробрий!» – прошепотіла хропся. «Пусте, зі мною таке буває мало не кожного дня». «Ось, це тобі від мене подарунок». І він протягнув хропсі золотий браслет. «Ах, а я гадала, що загубила його назавжди!» «Мерщій додому, щоб встигнути до комети!» – крикнув нюх-мумрик. «Ходімо з нами», – сказав мумітроль. «Біля нашого дому є печера, і ми всі там сховаємося». Вони йшли увесь день. А вночі домовилися чергувати по черзі. Першим вартував мумітроль. Він дивився на палаюче небо і думав: «Мабуть, землі дуже страшно, що до неї наближається ця вогняна куля». Ранок 7 жовтня
був тихий та спекотний. Момітроль солодко позіхнув, але раптом схаменувся. «Сьогодні!» Здавалося, що комета заповнила собою півнеба та сяяла так, що було боляче дивитися. Усі йшли мовчки. «Гей, мерщій сюди!» – раптом заволав Чмих. «Що це?» «Ліс порідів!» І мумітроль закляк на місці. Внизу лежала рідна долина, а посередині стояв їхній блакитний будиночок. З димаря йшов дим. Мумі-мама мирно пекла булочки та торт із кремом. Мумі-тато ходив з кута в кут і тільки заважав їй. Вони давно мали б бути вдома, уже 8:00. «Будуть», – заспокоювала його мама. У цей час увійшов дядечко-ондатор. «Здається, там на мосту мумі-тролі у дуже строкатій компанії». «Ах, нарешті!» І тато з мамою кинулися назустріч синові. «А я бився із отруйним кущем!» – вигукнув мумітроль. «А це Хропся та її брат Інюхмомрик». «Якщо ми не хочемо бути спеченими, – зауважив дядечко-ондатор, – мерщій до печери. За кілька хвилин комета буде тут». Звідки дядечко-ондатор дізнався, що комета долетить до Землі рівно о 8:42, для всіх залишалося загадкою. Часу розв'язувати її не було. Підхопивши свіжі булочки, торт, ковдру та газову лампу, усі рушили до печери. Всередині було темно. Мама запалила лампу, тато завісив ковдрою вхід, усі сіли в коло і тільки-но взяли по шматку торту, як сонні щось як загуде, як зашипить. Це комета пронеслася над землею. Якби вона підійшла трохи ближче, цілком можливо, що все згоріло б, і на землі нічого не залишилося б. Прокинувшись вранці раніше за всіх, мумітроль визирнув із печери. Був чудовий день. Небо знов стало блакитним, а на ньому сяяло чудове, свіжо вмите ранкове сонце. Мумітроль сів на морський пісок, з печери вилізла Хропся та сіла поряд. «Як я люблю все! І ліс, і море, і вітер, і сонце, мох, траву, дощ, все-все!» І мумітроль здригнувся від щастя.